Шестикласники не очікували книжкового тижня з нетерпінням. Вони прекрасно знали, чого їм сподіватися, і коли місіс Вухокрут сказала їм, що вони будуть римськими богами і богинями, діти просто похмуро перезирнулися. Вона приколола до дошки список, з якого учні могли вибрати. Кожен для себе. Таких надзвичайно цікавих богів, як Купідон, Аврора, Меркурій і так далі. Від хвилювання шестикласники не могли вимовити ні слова. А коли один хлопець нарешті спромігся таки щось сказати, то це прозвучало напрочуд схоже на стогін у безвиході. Ну, а місіс Вухокрут весь час в обід і після обіду напружено думала. Думала, що є сили. Здавалося, ніби всі бджоли з її кокавулика позалітали їй у голову і там джищали. Як же перехитрити цю нестерпну міс Гармидер? Якщо п'ятикласники прийдуть перевдягнені піратами, то вся слава дістанеться їм. Вона давала іншим класам примітивні, тупі теми, якраз задля того, щоби на їхньому тлі шостий клас, її клас, виглядав якнайкраще. Якби ж то вона сама додумалась дозволити шестикласникам бути піратами. Пірати – це просто жахливо. До кінця дня місіс Вухокрут аж кипіла. Їй ніяк не придумувався план, як поставити міс Гармидер на місце. Завуч відправила дітей додому, будучи у препоганому настрої. Щоправда, діти цього навіть і не помітили. Їм здавалося, що вона така, як завжди. І весь вечір ламала собі голову, шукаючи розв'язання. «Віддавайте нам ваші скарби!» Здалеку почулося завивання сирени, яке швидко наближалося до школи. «Це міс Гармидер», – сказав Геррі, і не помилився. Лілієна швидка допомога влетіла на стоянку і зупинилася, звиснувши гальмами. Міс Гармидер вискочила з машини, розгубивши половину своїх сумок, і кинулася через майданчик до дверей школи. Діти спостерігали за нею з вікон. «Як ти думаєш, вона божевільна?» – поцікавилася Тіна. «Мені байдуже», – відповів Раян. «Вона сплутала плани Вухокрутки, і я думаю, що вона заслужила медаль за відвагу». Двері класу різко відчинилися, і всередину влетіла міс Гармидер, розсипавши вміст своїх сумок по всій підлозі та збивши по дорозі до свого столу 6 вазонів, які стояли на підставці. «Вибачте за запізнення», – закричала вона, – «але мого ком'ячка затягло в пилосос. Я перемкнула його на видування. Бідолашна тваринка вилетіла з труби і впала прямо в моє горнятко з кукурудзяними пластівцями. Мені довелося віднести його у ванну, вимити шампунем і висушити феном. Зараз хом'ячок почуває себе непогано, а от пластівці, думаю, вже непридатні». «Вона таки божевільна?» – шепнула Тресі Саманті. «А Мішель уже тут?» – запитала Лілія, привітно усміхаючись до всіх. «Тут, міс». «Ти дістала дядькову мавпочку?» – запитала міс Гармидер. «Ні, міс, його не було вдома». Почувши це, Джеймс вигукнув. «А я казав, що ти не маєш ніякої мавпочки. Я казав, що ти її не приведеш. А от і ні, а от і приведу. Я не винна, що дядька не було вдома». «Так, а от закладаюся, що в тебе нема навіть дядька, не те, що мавпочки». «Джеймс, Мішель!» – прикрикнула на них Лілія. «Я більше не хочу про це чути. Мавпочки сьогодні нема, і годі про це. Можливо,
Тобі вдасться дістати її завтра, Мішель. Я постараюся, міс. Поки міс Гармидер робила перекличку, п'ятикласники дещо заспокоїлись, а тоді запитали, чим вони займатимуться сьогодні. Лілія подивилася на їхні обличчя, на яких було написано очікування. Що ж, можна, ми будемо вбивати шостий клас. Будь ласка, міс. Не на цьому тижні, Саманто. Якщо ти не проти, і в кожному разі не робіть цього, доки я тут. Пірати викрадали людей. Висаджували їх на безлюдному острові і вимагали за них викуп. Вони захоплювали кораблі, забирали собі все золото і коштовності, які були на них. А тоді пливли до таємничих островів і закопували там свої багатства, здобуті злочинним шляхом. «Мені це подобається», – вишкірилась Саманта. «У мене у швидкій допомозі є деякі речі, які можуть нам пригодитися. Якщо ми хочемо перетворити цей клас на піратський галеон, нам знадобляться шаблі і кинджали, гармати і ядра. Крім того, нам знадобляться скарби, і я думаю, що ми зможемо зробити кілька набігів, як справжні пірати». Саманта Богіс не могла повірити своєму щастю. «Набіги, міс? Справжні набіги? Тобто такі, коли махають шаблями, залякують людей і викрадають їхні скарби?» «Не зовсім, Саманто. Думаю, на початку ми не будемо нікого лякати. І звідки тільки в тебе беруться такі ідеї?» «Я збираюся послати кількох дітей у набіг на інші класи, сказати, що вони пірати, і вимагати скарбів. Я впевнена, що інші вчителі приєднаються до забави. Врешті-решт, це ж частина книжкового тижня». «А що ми будемо робити потім?» – запитав Том. «Ми закопаємо скарби в потаємному місці. Тобто хтось із нас закопає, бо я збираюся поділити клас на дві команди. Одна команда закопає скарби, а тоді намалює таємну карту, на якій буде показано, де закопані скарби. Тоді друга команда спробує їх знайти». П'ятикласники дивилися на міс Гармидер такими очима, ніби вона була ангелом і творила чудеса. «Це надзвичайно», – видихнув Ніл. «Це буде фантастично». «А як бути з вухокруткою?» – запитала Тіна. «Вухокрутці це не сподобається». «Вухокрутці?» – перепитала міс Гармидер, злегка усміхнувшись. «Ой, вибачте, міс!» Тіна почервоніла. «Я мала на увазі місіс Вухокрут. Я б і не здогадалася. Щодо місіс Вухокрут не переживайте. Я впевнена, що вона подумає, що це дуже весело. А зараз ходіть-но зі мною. Треба забрати речі зі швидкої допомоги. Більшість дітей решту часу до обіду займалися тим, що міряли лінійками, вирізали ножицями з паперу, клеїли, фарбували і прибивали. Але найбільше задоволення мала набігова команда. Міс Гармидер чомусь вирішила, що Саманта Богіс не дуже підходить для набігової команди. Хоча, можливо, вона подумала, що Саманта Богіс підходить для цієї ролі аж занадто добре. Тому вона вибрала трьох дітей, які не надто захоплювались піратами.
У трійцю, котра мала наганяти жах, увійшли Раян, Клайд і Лінда. Вони вирішили спершу вирушити за найлегшою здобиччю і, не зволікаючи, подалися просто до класу місіс Пател із 4- і 5-річними дітьми. Під дверима класу місіс Пател набігова команда розпочала довгу суперечку. Чи потрібно їм стукати? Дурниці, пробурчав Клайд. Справжні пірати не стали би стукати. Але ж насправді ми не справжні пірати, зовсім не справжні, і ти знаєш, що робить місіс Вухокрут, якщо не постукати. Лінда нервово гризла нігті. А що, якщо ми постукати? «Привіт! Вам щось треба? Ви так довго тут стоїте і сперечаєтеся? Нам було цікаво, що тут відбувається. Правда, діти?» 27 маленьких личок повернулись і подивилися на трьох піратів, які стояли за дверима. Лінда вгризлася в нігті з іще більшою силою. Раян кашлянув і почервонів. Клайд зібрав усю свою мужність. «Розумієте, місіс Пател, ми пірати!» прошепотів він, дивлячись у підлогу. «Що-що?» перепитала місіс Пател, з усіх сил стримуючись, щоб не розсміятись. Клайд стиснув кулаки. «Ми пірати!» різко вигукнув він, напустивши на себе надзвичайно похмурий і войовничий вигляд. «І ми прийшли, щоби викрасти ваші скарби?» «Угу!» Раян войовничо махнув своєю піратською шаблею. Лінда остаточно догризла всі свої нігті. «Ой, дітки, на нас напали пірати!» Місіс Пател підняла вгору руки, показуючи, що вона здається. «Проходьте, будь ласка!» – запропонувала вона і провела піратів у клас. Місіс Пател підійшла до свого столу і витягла стару бляшану коробку з-під печива, в якій вона зберігала пластирі, запасні шнурівки та подібні придатні речі. «Ось моя коробка зі скарбами», – сказала вона. «Ви можете її взяти, якщо ви не зробите нам нічого поганого». Клайд схопив коробку. «Дякую, місіс Пател, це чудово. Я хотів сказати «угу» і всім сидіти і не рухатися, інакше ця пані постраждає». Він був не зовсім упевнений, чи пірати говорять саме так. Але принаймні, це звучало досить грубо і загрозливо. Пірати позадкували з класу, закрили за собою двері і прожогом побігли геть. Вони зупинилися аж тоді, коли клас місіс Пател зник з очей. «Надзвичайно!» – вигукнув Раян. «Нам це вдалося! Ми захопили скарби! І тепер ми вже можемо йти!» прошептала Лінда. «У жодному разі. Нам треба захопити ще трохи скарбів». Клайд уже складав підступний план. Окрилений успіхом їхнього першого набігу, він набрався сміливості. «Давайте пограбуємо містера Притула. Раянові відвисла щелепа, а Лінда раптом відчула, що їй конче необхідно піти в туалет». Хлопці стояли і чекали. Лінда сподівалася, що перш ніж вона повернеться, набіг уже завершиться, і була розчарована, коли побачила, що хлопці все ще чемно чекають на неї. Троє піратів стали прокрадатися до кабінету містера Притула.
Цього разу навіть Клайд був упевнений, що спершу треба постукати. Тож він голосно погримав у двері, а тоді вони ввірвалися всередину. Містер Притул саме призволявся канапкою з сиром і помідорами. Тому він не міг говорити, бо якби він заговорив, великий шматок сиру випав би йому з рота. А ось і все, що він зумів вимовити. «Ми пірати!» – крикнув Клайд. «Віддавайте нам ваші скарби!» «Будь ласка!» – почав містер Притул, мало не вдавившись шматком канапки і на силу його прокоптнувши. «Давайте будемо друзями! Називайте мене Кевін!» «Будь ласка, Кевіне!» – хрипло повторив Клайд. «Віддавай нам усі свої скарби!» «Ага, добре, ну що ж, давайте подивимось!» Містер Притул почав порпатись у кишенях у пошуках дрібних монет. Здавалося, до нього не зовсім дійшло, про що йдеться. «Ви збираєте гроші на доброчинність? А на що саме?» «Ми пірати!» «Ми з піратського галеона, капітана Чорна Борода?» – виправив його Клайд. «І якщо ти зараз же не віддаси нам свої скарби, ми відріжемо тобі вуха!» «Ой-ой!» – пискнула Лінда і чкурнула назад у туалет. Містер Притул виглядав досить наляканим і, швидко пробігшись очима по своєму кабінету, передав їм маленький срібний кубок, який шкільна футбольна команда здобула цієї весни. «Будь ласка, не відрізайте мені вух!» – попросив він. «Не будемо!» – гаркнув Раян. «Не цього разу, Кевіне!» Пірати з п'ятого класу зробили ще один набіг. Цього разу на міс Гудлі, яка негайно запропонувала віддати їм весь її клас, тому що, як пояснила вона піратам, всі її діти – це її маленькі скарби. Клайд не знайшов, що на це відповісти. Але Раян пригрозив, що зв'яже її і змусить іти по дошці, якщо вона не віддасть їм справжній скарб. Міс Гудлі швиденько віддала їм коробку гігантських перлин, закамуфльованих під мармурові кульки, і обоє хлопчиків з тріумфом повернулись до класу. «А де Лінда?» – запитала міс Гармидер. «Сподіваюся, її не взяли в полон?» «Ні, вона пішла до туалету, міс», – пояснив Клайд. Тим часом школярі порозсідалися довкола, щоби порозглядати скарби, перш ніж закопати їх. Хитра Трейсі. Міс Гармидер подумала, що було б добре заховати скарб одразу після обіду. Загін ховачів очолила Саманта Богіс. Пригрозивши іншому загону, що кожен, хто спробує шпигувати за ними, буде негайно вбитий, вона повела своїх піратів закопувати скарб. «Куди ми йдемо?» – запитав Майк. «Туди, де ніхто і не подумає шукати. Туди, куди ніхто не наважиться навіть зазирнути. Це куди? Замовкни, мені треба подумати». Вони визирнули у вестибюль, але там була місіс Вухокрут, яка вела у шестикласників урок фізкультури.
Діти з подивом спостерігали, як 11 учнів у цілковитій тиші лазять по канату, ходять по колоді та перекидаються через голову на матах. Як же їй вдалося зробити так, що вони займаються настільки тихо? Прошепотіла Клео. Це ж неприродно. І куди поділася решта класу? Поцікавився Майк. Замість відповіді Саманта просто показала на протилежний бік вестибюлю. Під стіною, лицем до неї, виструнчилася довга шеренга з 21 учня. Вони стояли зі складеними на головах руками. Цієї миті місіс Вухокрут пронизливо кричала, і до шеренги стіноспоглядачів приєдналася ще одна дитина. Якщо врахувати, коли почався урок, через 10 хвилин там буде стояти весь клас, пробурмотіла Саманта. Ходімо, в нас мало часу. Мені сяйнула грандіозна ідея. Яка? Про що? Ховачі поспішили за своїм ватажком, згораючи від цікавості. Ніхто не здогадувався, що вона замислила. Саманта з-за плеча усміхнулась до них, як завжди, вишкіривши зуби, і зупинилася перед дверима 6 класу. Саманта розрахувала бездоганно. Ніхто при здоровому глузді не наважився би зайти в клас Вухокрутки, якщо та була в класі. «Клео, Майк, стійте на Атасі!» Міцно тримаючи скриню зі скарбами, Саманта та її піратська шайка вірвалися в клас і роззирнулися в пошуках годящого місця для схованки. На всіх партах лежали акуратно поскладені стосики одягу, які діти познімали, переодягаючись на фізкультуру. «Вони складають одяг?» Том не міг повірити своїм очам. «Усе, і навіть шкарпетки? Це дико, це просто дико!» «Тут усе не як у людей», – сказав Реві, намагаючись, щоби з його тону було зрозуміло, що тут можна підхопити жовту лихоманку чи ще якусь заразу. Самантин погляд упав на велику шафу в кутку. Всередині були баночки з фарбою, папір, олівці, лінійки, книжки, ножиці і таке інше. Вона потяглася навшпиньки і, всміхаючись від вуха до вуха, всунула скриньку на найвищу поличку. У двері постукали. «Вухокрутка!» засичав Майкл. «Атас!» Дітям якраз вистачило часу, щоб закрити дверцята шафи і вислизнути з класу, перш ніж перед дверима з'явилася місіс Вухокрут. А за нею рівненький рядочок дівчаток і рівненький рядочок хлопчиків у цілковитому мовчанні. Сховавшись у гардеробі, Саманта зі своїми піратами спостерігала, як шестикласники ховалися за дверима свого класу. Двері зачинилися. «Прекрасно!» Вона задоволено засміялась. «Не можу більше чекати. Ходімо назад до класу малювати карту». Команду шукачів скарбів очолювали Даррен і Трейсі. Вони вирушили на пошуки на великій швидкості та з великими сподіваннями. Том Наннері, який малював карту, постарався, щоб вона виглядала якомога правдоподібнішою. Над класом місіс Пател було написано «Земля ліліпутів», а кабінет містера Притула називався «Печера великого вождя». Напис над 6 класом –
попереджав: «Обережно, дракон!» А жирний чорний хрестик давав знати, що скарб закопаний у кутку цієї печери. Шукачі скарбів не надто добре вміли читати карти, тож їм зайняло трохи часу, доки вони розібралися в томових підказках і збагнули, що до чого. Вони 4 рази пройшли через вестибюль. «Проблема в тому, – пробурмотіла Трейсі, – що ми навіть не знаємо, де тут який бік. І взагалі, хто такі ці ліліпути? Я бачу, що Саманта просто насміхається з нас». Розв'язати цю проблему вдалося Геррі. «Тут написано «дракон», а я знаю в нашій школі тільки одного дракона – вухокрутку». Вони поспішили по коридору до 6-го класу. Даррен уважно вивчав карту. «Ага, дивіться, якщо дракон у 6-му класі, тоді місіс Пател отут, де ліліпути. Першокласники, бачите? Чудово! Не знаю, чим ти такий задоволений», – сказала Трейсі. «Якщо вірити карті, скарб захований у 6-му класі». Діти не могли приховати свого розчарування. «І як їм тільки вдалося туди пробратись?» – поцікавився Раян. Але цього ніхто не знав. «Ну, добре. Якщо комусь вдалося пробратися туди один раз, то комусь має вдатися пробратись туди і вдруге. Нам потрібен план». Діти замислились. «Нам треба точно знати, в якому місці в класі захований скарб», – заявила Трейсі. «Гляньте, на карті він у цьому кутку. Що в них у цьому кутку класу? Тоні, йди і подивись». «Я як?» «Ти що, дурний? Просто швиденько зазирни крізь віконце у дверях». «А якщо мене попалять?» «Нічого не станеться, давай». І з цими словами Даррен підштовхнув Тоні, і той раптом виявив, що йде в напрямку дверей класу місіс Вухокрут. Він поволі-поволі, сантиметр за сантиметром, піднімав голову, поки не виставив очі над рамою віконця. Він зазирнув усередину і зустрівся очима з крижаним поглядом готової до бою завучки. «Ага, ти, той хлопець там, за дверима!» Голос вухокрутки було чути навіть у гардеробі, де решта шукачів скарбів скулилась і затамували подих. Двері різко відчинилися, і місіс Вухокрут пронизала Тоні своїм паралізуючим поглядом. «Що це ти тут робиш, Тоні Вільямс?» Бідолашний Тоні потупив очі та з усіх сил старався придумати якусь хорошу відмовку. Але з цього нічого не вийшло. «Не знаю, місіс Вухокрут», – прошепотів він. «То ти не знаєш, он як? Тебе послала міс Гармидер?» «Так, ні. Так, тобто ні». Завуч схопила Тоні за плече залізною хваткою. «Будеш стояти в моєму класі під стіною, поки не придумаєш розумну відповідь. Вперед!» Тоні зник за дверима, і вони зачинилися за ним. «Спрацювало просто прекрасно, Трейсі», – сказав Даррен. «Ну, вибачте», – сказала Трейсі. «А може, в когось є кращі ідеї?» «Як би там не було, коли місіс Вухокрут відкрила двері, я помітила, що в тому кутку стоїть велика шафа. Не сумніваюся, що вони сховали скриню зі скарбами, власне, у цій шафі. Ось тільки як нам
виманити вухокрутку з класу, щоби ми могли туди зайти, передати їй повідомлення», – сказав Геррі. «Сказати їй, що її хоче бачити містер Притул, чи щось таке». Шукачі скарбів подивилися на Геррі. Це була вже третя гарна ідея, висловлена ним за 2 дні. І він явно був набагато розумнішим, ніж вони про нього думали. «Чудова ідея», – сказала Трейсі. «Добре, щодо повідомлення. Ну, наприклад, як ви ставитеся до такого?» «Містер Притул просив передати, що вам телефонують у важливій справі. Тоді їй доведеться піти до його кабінету». «Піти, а тоді повернутися? Це ж купа часу. Ходімо». Решта дітей просто дивилися на неї. «Ти це придумала?» – сказали вони. «Ти і йди». Трейсі промимрила собі під ніс кілька страшних погроз, але вибору в неї не було, і вона це знала. Дівчинка глибоко вдихнула повітря і пішла до драконової нори. Перед дверима вона зупинилася і озирнулася на гардероб. «Давай!» – просичали Даррен і Геррі. Трейсі через силу ковтнула слину і постукала. Вона почула кроки за дверима. Скрипнула клямка. Двері відчинилися, і серце Трейсі зупинилося в грудях. «Ну, а тепер що?» «Місіс Вухокрут, містер Притул просив передати, що вам телефонують у важливій справі». «Справді? А чому він послав тебе? Чому він не прийшов сам?» «Я не знаю». «Ніхто ні слова, поки я не повернуся», – наказала вона. «Робіть математику». Місіс Вухокрут гордо покрокувала коридором. Як тільки завуч зникла за рогом, шукачі скарбів вискочили з гардеробу і ввірвалися в кабінет. Уже в дверях до них раптом дійшло, що вони не врахували одну маленьку проблему. Вони позбулися місіс Вухокрут, але не позбулись її класу. Шестикласники погрозливо дивились на них, а Джон вимогливо промовив. «Що вам тут треба?» Трейсі знову довелося посилено поворушити мізками. «Нам?» «Міс Гармидер послала нас по дещо. Вона сказала, що воно у цій шафі». Трейсі усміхнулася і підійшла до шафи. Джон повільно піднявся на ноги, а за ним іще дехто з його однокласників. «Та ну, і що ж це?» «Фарба», – сказала Трейсі, яка вже встигла відкрити дверцята і помітила кілька баночок з фарбою на поличках. Вона сказала, що в неї закінчилася яскраво-зелена фарба. Трейсі встигла зауважити скриньку зі скарбами на верхній полиці і змовницьки підморгнула своїм. Шестикласники дивилися на них з підозрою. Було не схоже, що вони повірили Трейсі. «Ой, дивіться!» – раптом вигукнула вона, показуючи у вікно, і коли шестикласники відвернулись, ступила на нижню поличку і потяглася за скарбами. «Що?» – буркнув Джон, витріщаючись у вікно. «Птах! Я бачила птаха, великого, величезного птаха, напевно, лелеку!» Голос Трейсі з-за поличок звучав приглушено. І Джон обернувся подивитися, що відбувається. «Злазь, не можна!» – закричав Джон і кинувся до шафи.
а за ним половина його однокласників. Зграйка шукачів скарбів відчайдушно намагалася втекти. Трейсі вчепилася за верхню полицю, але Джон тягнув її за ноги все сильніше, так що вся шафа почала нахилятися. Папір, олівці та баночки з фарбою позлітали з поличок і каскадом посипались на підлогу. Трейсі заверещала і відпустила шафу, яка одразу зайняла своє нормальне положення. Але шкоду вже було зроблено. Баночки з фарбою, впавши на підлогу, повідкривались, і суха фарба хмарками здійнялась в повітря. Аркуші паперу порозліталися по всьому класу. Трейсі та її загін з боєм пробивались до виходу. Але чим більше вони пробивались, тим більше на них насідали шестикласники, і тим більше речей розліталося по кімнаті. У повітря здійнялася різнокольорова хмара фарби. І тут у клас увірвався великий чорний хижий птах. Повернулася місіс Вухокрут. Помста місіс Вухокрут. Свисток місіс Вухокрут перекрив вереск зарізнобарвлених дітей. Купа мала раптом перестати смикатись та звиватись і завмерла. В класі запала мертва тиша. Діти налякано дивилися на завуча. Та стояла у дверях, широко розкривши очі. Її високий кок коливався від люті та жаху. «Що відбувається?» – просичала вона і тут же підняла руки. «Ні-ні, я не хочу чути ніяких відмовок, нічого». «Така поведінка неприпустима. Трейсі Перкінс, Даррен Велбрук, думаю, що це ви там під фарбою. Ви навіть не з мого класу. Що відбувається?» «Ні». «Ми скоро з'ясуємо, у чому річ, і у вас будуть проблеми. Якщо ви думаєте, що вже бачили мене розгніваною, то вас очікує дуже неприємна несподіванка. Уперед, кроком руш!» Тридцятеро покритих фарбою учнів потяглися ланцюжком у вестибюль і вишукувались перед стіною. Подвійні двері гримнули, повернулася місіс Вухокрут з потемнілим, як грозова хмара, обличчям. Тягнучи за собою спантеличеного містера Притула і міс Гармидер. Почалося розслідування, і дуже швидко місіс Вухокрут з'ясувала причину безпорядку. «Це абсолютно обурливо», – заявила завуч. «Ви кажете, що якісь учні з п'ятого класу сховали скарби в мене в шафі, і що оці дурні діти намагалися пробратися в мій клас і видобути їх?» Трейсі, Даррен та решта шукачів скарбів кивнули, переминаючись із ноги на ногу. «Містере Притул, ви можете в це повірити?» Директор не виглядав таким обуреним, як завуч. «Ну, як на мене, це досить весело». «Так, думаю, що вони досить мудро вибрали місце, де сховати скарби. Як не крути, ніхто б не наважився просто так зайти у ваш клас. Якщо ви розумієте, що я маю на увазі...» Містер Притул через силу ковтав слину, відчувши на собі важкий погляд місіс Вухокрут. «Це була невинна розвага на книжковий тиждень», – пояснила міс Гармидер. «Просто вона вийшла з-під контролю.
якби учні вашого класу не намагалися затримати шукачів скарбів, нічого би не сталося». Місіс Вухокрут перевела свій спопеляючий погляд на міс Гармидер. Було аж дивно, як це її окуляри ще не розплавилися від жару. «То ви знали про це? А як же? Це ж я придумала!» Лілія дивилася на місіс Вухокрут своїми вогнестійкими сірими очима. «Ми зробили скриню для скарбів, сховали її, а тоді намалювали карту, де було позначене місце сховку. Шукачі скарбів мали знайти скриню зі скарбами і принести її до класу». Захоплююче, пробурмотів містер Притул. «То ось чим тепер займаються у школі?» З гіркотою вигукнула місіс Вухокрут. «Ось для чого нам освіта?» Міс Гармидер залишилася спокійною. Виконання цього завдання потребувало знання сітки координат, вміння читати карти, вміння інтерпретувати, логіки, мовних і комунікативних навичок, командної роботи та особистої ініціативи. Трейсі дуже розумно придумала, що треба зробити, щоб ви вийшли з класу. Міс Гармидер широко усміхнулася завучу. «Мусите визнати, місіс Вухокрут, що це було досить весело». «Весело?» – знову вибухнула завуч. «Мій клас перетворено на смітник. Шукачі скарбів можуть допомогти поприбирати у вашому класі, місіс Вухокрут. А зараз прошу мене вибачити. Я мушу повертатися до решти своїх піратів». Міс Гармидер пройшла через вестибюль і зникла у своєму кабінеті. За дверима на неї вже чекав Тоні Вільямс. Він усміхався від вуха до вуха і тримав велику коробку. «Дивіться, міс, я знайшов скриню зі скарбами. Молодець, Тоні, як тобі це вдалося?» «Ну, коли місіс Вухокрут почала кипіти, вона вислала всіх дітей у вестибюль, але зовсім забула про мене, бо я все ще стояв у кутку. Тому я просто підійшов до шафи і дістав скриню зі скарбами». Якщо сьогодні був чудовий день, то завтрашній день у нас буде фантастично, надзвичайно, неймовірно, чудово, прекрасний. Наступного ранку Віт-Енська початкова школа виглядала зовсім не так, як завжди. У вестибюлі, чекаючи на збори, сиділа зграйка збуджених дітей, вбраних у найрізноманітніші і різнобарвні костюми. Мішель нарешті прийшла таки з мавпочкою свого дядька. Хоча це виявилась не справжня мавпочка. Це була ганчір'яна іграшка без одного вуха. Дядько Мішель ще і досі вкладався з нею спати. Єдиною особою, яка прийшла без маскарадного костюма, була місіс Вухокрут. Проте вона виглядала приголомшливо і несподівано. Завуч усміхалася. «Так гарно, бодай раз побачити її усміхненою», сказала секретарка Білосніжці, тобто місіс Паттел. «Так, і мені цікаво, чого це вона усміхається?» У вестибюль увійшов містер Притул, і збори почалися. Директор теж був у маскарадному костюмі, перебраний за вдову Твонкі.
хоча його розкішні вуса все-таки дещо його виказували. Він повідомив дітей про розклад на сьогодні. Як ви знаєте, сьогодні в нас день відкриття бібліотеки, і мер люб'язно погодився завітати до нас і провести церемонію відкриття. Я впевнений, що він буде радий побачити такі чудові костюми. Не забувайте, що за найкращі з них призначатимуть призи. А ще до нас прийдуть журналісти і робитимуть фото для газет. Ранок намічається дуже цікавий, тож не забувайте, що треба чемно поводитись перед нашими поважними гостями і... Цієї миті подвійні двері у задній частині вестибюлю розкрились, і ввірвалася місіс Вухокрут. Вона шалено махала руками вдові Твонкі, і голос містера Притула обірвався. Завуч швидкою ходою перетнула вестибюль і стала щось довго нашіптувати містерові Притулу. Він нахмурився, зітхнув і звів очі до неба з виразом глибокої зневіри. Тоді він повернувся до дітей. «Мені дуже шкода», – почав він, – «але тут сталася деяка накладка. Місіс Вухокрут сказала, що секретарці тільки що дзвонили з мерії, щоб передати, що мер сьогодні не зможе прийти, бо в нього є важливіші обов'язки. Він просить його вибачити, але він не зможе відкрити нашу нову бібліотеку». Діти були страшенно розчаровані. По вестибюлю прокотилося таке тяжке зітхання, яке змусило би здригнутися навіть найбільш зачерствіле серце. Нещасний містер Притул відчайдушно намагався придумати щось, що могло би врятувати становище. Він підняв руку, просячи тиші. «Не забувайте, що ми маємо прекрасні костюми і що сюди прийде преса, щоб зробити знімки». Місіс Вухокрут знову почала шепотіти йому на вухо, і він у відчаї відвернувся. Цього разу завуч взяла слово. «Оскільки мер не зможе прибути, журналістам нема сенсу приходити і робити знімки. Тому я зателефонувала до редакції і скасувала їхні візити. Боюся, діти, що сьогодні до нас взагалі ніхто не прийде». Лілія Гармидар дуже уважно спостерігала за місіс Вухокрут. Їй було цікаво, чому це завуч виглядає такою задоволеною. Хоча місіс Вухокрут дивилась на дітей дуже серйозно, у її вигляді було щось, що змусило Лілію запідозрити, що вона всього лише вдає. Вона тихенько піднялася зі свого стільця і поспішила порожнім коридором до кабінету секретарки. «Це жахливо», – сказала секретарка. Міс Гармидер глибоко вдихнула. Усе починало ставати на свої місця. «Я думала, мер вам подзвонив?» – сказала вона секретарці. «Та ні, негайно дзвоніть у мерію, тут щось не гаразд». Секретарка поспішно набрала номер мерії. Міс Гармидер схопила трубку і почала закидати запитаннями бідолашного клерка на іншому кінці дроту. Через кілька хвилин Лілія пожбурила трубку на важіль. Місіс Вухокрут усе підлаштувала. Вона вчора ввечері зателефонувала до мерії і сказала, що ми змушені відмовитись від візиту мера.
Зараз мер пішов у магазин купувати собі нові штани. Місіс Вухокрут усе підлаштувала. Як вона могла? Навіщо їй це? Бідолашні діти! Бідкалася секретарка, але міс Гармидер не збиралася здаватися. Зателефонуйте до редакції і наново домовтеся з журналістами. А я залагоджу справу з мером. Міс Гармидер помчала назад по коридору і ввірвалася у вестибюль, де застала сцену загального розпачу і пригнічення. «Вибачте, містере Притул», – гукнула Лілія. «У нас надзвичайна ситуація, треба поспішати. Я повернуся дуже швидко. Хай діти залишаються у вестибюлі. Саманта, Геррі, Майк, Лора, Рейві, Кімберлі, ви їдете зі мною. Раз-два, і візьміть свої піратські шаблі». І міс Гармидер разом з піратами помчала до своєї швидкої допомоги. Через кілька секунд, завиваючи сиреною і блимаючи маячками, швидка допомога вже летіла в напрямку центру міста. Пірати вдаються до викрадення. «Куди ми їдемо, міс?» – запитав Рейві, поки швидка допомога мчала по Хай-стріт. «Дивіться уважно, чи не побачите де-небудь мера?» – похмуро відповіла вона. «Он де його машина?» – раптом вигукнула Лора. «Дивіться, з прапорцем спереду!» Міс Гармидер з вищанням гальм зупинила свою швидку допомогу прямо за великим чорним лімузином мера. «Ходімо, він має бути в магазині. Нам треба доставити його до школи, і то чим швидше. На біговий загін, ви готові?» «Готові, міс». «Тоді за мною». Войовничо, вимахуючи дерев'яними шаблями, зграя піратів висипалась з машини і ввірвалася в універмаг, здивувавши відвідувачів і посіявши серед них переполох. «Він у відділі чоловічого одягу!» – крикнула Лілія і кинулася підніматися по ескалатору, який їхав униз. Решта піратів побігли до правильного ескалатора і були на горі задовго до того, як там, важко сапаючи і відхекуючись, з'явилася міс Гармидер. Укрившись у своєму кабінеті, керівник відділу кинувся до телефону і став дзвонити в поліцію. «Так», – прошепів він у трубку. «Це напад. Вони перевдягнені піратами. Поспішіть, заради Бога!» У відділі чоловічого одягу мер вибрав собі гарну пару штанів і прямував до примірочної, щоби подивитися, як вони на ньому виглядають. «Он він іде», – показала Кімберлі. «Отам, міс». «Уперед!» – вигукнула Саманта і, не зволікаючи, кинулася до примірочних. Несподіваний напад сімох піратів викликав паніку серед покупців. Кілька чоловіків вибігли з примірочних, перетримуючи руками напіврозтібнуті штани і сорочки. Бідолашний мер тільки-тільки зняв свої старі штани, коли на нього накинулись пірати, звалили з ніг і понесли, не зважаючи на його крики про допомогу, не зважаючи навіть на зблискування в повітрі його волохатих ніг. «Віддайте мені мої штани! Це обурливо! Я мер! Поставте мене на землю!» «Заткнися, ти, падлюко!» проревіла Саманта своїм найлютішим піратським голосом. «Інакше я відріжу тобі вуха!» «Ой, ой!» злякано видусив із себе мер і тут же замовк. Кілька працівників магазину і покупців намагалися прийти мерові на виручку. Вони кинулися на викрадачів, озброївшись вішаками,
підставками для капелюхів, парасольками і сумками. Однак у піратів були куди кращі практика і вправність, набуті на шкільному майданчику, і вони легко відбили контратаку. Вирвавшись на двір, пірати увіпхнули мера у швидку допомогу. Міс Гармидер різко рушила з місця з виском шин, залишивши за собою хмарку диму і сморід паленої гуми. Навздогін за нею із завиванням сирен кинулися дві поліцейські машини, які тільки що прибули на місце події. «Блискуче», – сказав Геррі, вихиляючись у вікно. «Мені подобається бути піратом». Поки швидка допомога під'їхала до школи, мер встиг отримати назад свої штани, а міс Гармидер пояснила йому, у чому річ, і як місіс Вухокрут намагалася їх усіх обдурити. «Прошу мене вибачити», – сказала вона, «але ми не могли втрачати часу. Я мусила доставити вас якомога швидше. Усі діти досі у